Бачиш? Дивись, блищить. Все. І вони дуже-дуже... Це карпатянка. От дивися, я руку ложу, от вони, во. От воно вже таке, така красота. Микола Гулько – пасічник із 15-річним досвідом. Чоловік розповідає, починав займатися бджільництвом із 8 вуликів. Зараз має їх більше сотні. Вони, бачите, от як вони всі тікають до мами, до мами. Я їх зараз димком чуть-чуть полякаю. О. О. Все, вони вже успокоїлися. Тут вітер, я працюю. Дощ, я працюю. Мені не треба погоди. А раком такого постояти над вуликом – день. На другий день нічого не хочеться. Тяжко дуже. Бджоляр говорить, минулоріч сам змайстрував павільйон для перевезення бджіл. Також робить рамки та вулики. Треба цю рамку зробити. Як той казав, вперед купити станок, потім купити матеріал дерев'яний і з нього зробити, щоб воно вийшло. Микола Гулько каже, він є секретарем обласної спілки пасічників. Серед його колег є пасічники-військові. Їхньою справою зараз займаються дружини. Є жінки, що дзвонять, прийди, Казмірович, поможи, покажи, ну, провір, бо чоловіка забрали на фронт, на війну, будемо казати, а вдома залишилися бджоли. Буду ставити сюди, от, я тільки через одну. Той тим поміг, той тим поміг, той тим, тому що ми, правильно сказати, як пасікували, так і пасікуємо, старші, а молодші, ну, пішли захищати нашу неньку Україну. Більше 2500 пасік зареєстровані на Хмельниччині, розповідає начальник управління агропромислового розвитку та земельних відносин Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Омелянюк. Утримуються в них 300 тисяч бджолосімей. Щорічно виробляють більше 6 тисяч тонн меду. Олег Омелянюк каже, з початком повномасштабного вторгнення кількість виробництва меду не змінилася, впав експорт. Повномасштабного вторгнення експортували більше 70% і також тримали першість по експорту медопродукції за кордон. А на сьогодні десь від виробленої продукції експортується десь третина. Українські пасічники втрачали дохід, зокрема, через протести на кордоні, говорить Микола Гулько. Вивезти не можна, а якщо його не можеш вивезти, хто його купе? Я сам не можу, а в нас є заготовителі. За словами Миколи Гулька, з початку повномасштабного вторгнення Росії ціна на мед впала майже вдвічі. Ціни нема, ціна 37 рублів за кілограм, 42 рублі за кілограм, ну що то ціна, раніше хоч була 80. Шкодять бджолам і ворожі обстріли, каже пасічник. Я сидів і дивився, летить, болванка летить, звуку нема, і ззаді сопло, і після нього звук пішов, а після звуку пішов такий смрад, ну, як вам сказати, не спаленої солярки. 4 місяці на рік бджоляр живе на пасіці. Ставили відро, і щоб воно так набиралося, чисто було. У Миколи Гулька вона кочівна. Чоловік говорить, 6 разів перевозить пасіку на різні поля. Зараз цвіте ріпак, тому кочує тут. Згодом поїде на гречку. За словами пасічника, так врожай аграріїв збільшується на 15%. Вони мені дають за це, що я опиляю, тонну пшениці, дають тонну кукурузи. Микола Гулько каже, є аграрії, які обробляють поля вдень. Від цього гинуть бджоли. У мене нема ночі на тракторі фар, я мушу зараз бризкати. Я кажу, ну чоловіче, ну я ж стою з бджолами. Як говорить Олег Омелянюк, 75% усіх сільгоспкультур в області потребують запилення. Вікторія Мельник, Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.